Можливо, найвибагливіший копняк російському флоту за час війни. Український морський дрон таки дістав російський корабель аж у Новоросійську. Попри окозамилювання про нібито успішне відбиття атаки, точно відомо про пошкодження великого десантного корабля «Оленегорський Горняк». В лівий борт він отримав серед ночі, а до порту дотягнули лише пізнім ранком. Очевидний крен у 30 градусів росіяни не визнають, а цнотливо замовчують. Як не чутно і командира «Горняка» капітана Рихлова. В случае необходимости мы можем сделать 5-6 рейсов в сутки. Окупант Максим Рихлов на чолі Оленегорського Горняка останніми тижнями допомагав розвантажувати так званий Керченський міст. Десантував туристів і вантажівки до берегів Керчі. Але найвідоміша місія – це перекидання зброї та техніки до окупованого Бердянська. Свої 450 кілограмів вибухівки від українського човна Горняк дістав, де не очікував. І не дивно, бо від Одеси до Новоросійська морем добрих 700 кілометрів. І, схоже, поки це рекорд з дальності ураження. Всі системи, служби і потужності України працюють над тим, щоб послабити ворога. Ми маємо справу з дуже небезпечним, дуже підготовленим і важким ворогом по обсягу озброєння, по обсягу навіть живої сили. Тому нищити потенціал ворога – це абсолютно законно в умовах війни. Про втрати чи пошкодження поки достеменно невідомо. Можна лише припустити, що один із внутрішніх відсіків корабля заповнений водою внаслідок отримання пробоїни. Мер Новоросійська запевняв, що Оленегорський Горняк разом з протидиверсійним катером «Суворовець» успішно відбиває атаку пари морських дронів. Місцевих такі заяви, схоже, теж не вразили. Все дроны успешно поражены БДК. Когда пиздоболы рапортуют, что атака успешно отбита, на что они рассчитывают, когда у каждого в кармане телефон с камерой? Корабль отбуксирует в отстойник, потом выделят деньги на ремонт, их распилят. Корабль порежут и сдадут на металлолом в связи с невозможностью ремонта. Судячи з кадрів, десантний корабель просто стояв біля берега без маневрів. На тепер це 5-й ВДК, пошкоджений за час повномасштабної навали. Перед тим у Бердянську дісталося російським десантним кораблям «Орск», «Цезарь Кунніков» і «Новочеркаськ», а Саратов і Поготів пішов на дно. Вон опять, смотри. Нефтебазу. Саме там минулої ночі рясно вибухало, поки в небо летіли ракети російської ППО. Жителі Феодосії розповіли, що гучно було і в районі місцевого порту, а в бік селища Ближні Камиші мчали карети швидкої. В головному управлінні розвідки натякнули, що окупантів у Криму очікує демілітаризація та чимало гарячих ночей. Мова йде і про об'єкти, такі як нафтобази, які постачають пальне і на флот, і для наземних сил. Мова йде про шляхопроводи, які слугують для перекидування техніки. Зрозуміло, що окупантам в Криму буде ставати все більш спекотно і спекотно. 5 вибухів чули жителі окупованого Армянська, а рештки безпілотника нібито зачепили багатоповерхівку. Офіційно окупаційна влада це проігнорувала. Як невідомі наслідки атаки на нафтобазу у Феодосії. Приватний артилерійський арсенал виявили в окупованому Армянську. Принаймні у цьому запевняють російські силовики, які вдерлися на невідомий склад. За його воротами знайшли 186 артилерійських пострілів 152-го калібру. Такими ж гатить гармата «Гіацинт». Сукупна маса приблизно тонна 250 кілограмів у тротилі. Окупанти запевняють, що нібито схопили господаря неприхованого схрону, але його ім'я та звинувачення невідомі.
Після кількамісячної перерви російські силовики звітують про затримання нібито добровольця батальйону імені Номана Челібіджихана. Закиди відпрацьовані. Буцімто бранець до повномасштабної навали перевіряв автівки тих, хто прямує до окупованого Криму з Херсонщини. За це погрожують 15 роками в'язниці. Ім'я заручника поки не установлене. Справжні кримсько-татарські частування у 10 кілометрах від ЗС. Пересувна кухня проєкту «Годуємо країну» дісталася Марганця на Дніпровщині. Прифронтове місто потерпає від російського терору з перших днів повномасштабної навали. За Дніпром окупований Енергодар і бомба уповільненої дії в руках ворога – Запорізька атомна станція. Містянам, які щодня під ударом, підставили плече кримсько-татарські волонтери. Наша цель – поддержать местное население, потому что прилетает очень много прилетов ракет от рашистов. И мы видим по положению людей, воды нету, очень сложно. 2 месяца уже здесь нету воды. И люди набирают, местное население, местная власть установила 70 точек, если не ошибаюсь, для воды. Очень молодцы, нам нравится, то есть помогают людям. И мы решили поддержать, накормить вкусным крымско-татарским пловом. От чистого серця. Сьогодні до нас завітав фонд національного добробуту Криму. Ми дуже вдячні їм за те, що хлопці допомагають нашому місту, допомагають нашій громаді. Чи не найбільші шанувальники плову від кримців – діти. Але на загальноміський спільний обід потягнулися сотні марганчан, вдячних за солідарність і турботу. Волонтери упевнені, наїдків вистачить кожному, бо з такої кухні можна нагодувати до 1500 людей. Я люблю сильно очень плов. Я дуже пишаюсь такими людьми, які роблять все для перемоги. Дуже добре, що приїжджають, що не забувають нас. Дякуємо. Большое спасибо. Я тем более еще инвалид. Спасибо большое. «Годуємо країну» – проєкт відомий в багатьох прифронтових українських містах. Він об'єднав зусилля Духовного управління мусульман Криму, Фонду національного добробуту Криму за підтримки Астем Фондейшн, Евкаф, Меджлісу та турецьких партнерів з ІХХ. Разом вони рушають туди, де найважче і де найбільше потрібна підтримка. Позаду прифронтові села Херсонщини та понівечений ворогом Херсон, прифронтовий Ізюм і не лише. А попереду тисячі кілометрів і тисячі порцій плову для нужденних. Локалізація кримсько-татарською має бути на Spotify. На сайті стрімінгового сервісу вже триває опитування, долучитися до якого можна за QR-кодом на екрані. У тексті ініціативи зазначено, що було б чудово додати мову Кремли, бо чимало кримців користуються Spotify в Україні, Туреччині, Болгарії, Румунії та інших країнах світу. Автор пропозиції закликає додати кримсько-татарську латинкою та наголосив, що нею користуються не лише слухачі, а й деякі виконавці, як, наприклад, Джамала. Проголосувати за кримсько-татарську локалізацію Spotify та докластися до популяризації мови можна лише у кілька кліків.